На урочистому прийомі в виконкомі міськради на адресу представників будівельної галузі лунало багато теплих слів та привітань. І дійсно, у наш час роль цих людей у зведенні, ремонтах та реконструкції важливих промислових та соціальних об'єктів важко переоцінити. Адже їх трудова діяльність – це реальний внесок в оновлення міст, селищ і сіл нашої незалежної України. І навіть незважаючи на складні економічні умови, у будівельній галузі завжди прагнули зміцнити свої позиції на ринку, бути конкурентноздатними, створюючи при цьому якісний будівельний продукт і виховуючи висококласних спеціалістів. Для нас це дуже важливий праздник, для нас це дуже важливе событие. В принципі, ми всі розуміємо, що все, що бачить людина, створено вокруг, це зробили будівельники. Огромне спасибо нашим уважаємим ветеранам, які давно в цій отраслі. Огромне спасибо тим руководителям, которые сохранили коллективы в это непростое время. Огромное спасибо членам трудовых коллективов, которые, несмотря на сложный период, держатся за работу, стараются работать для компаний своих, для города Кривой Рог. Євген Удод додав, що тільки у поточному році у бюджеті розвитку міста передбачено на капітальні ремонти, будівництва та придбання будівельного обладнання більше 1 мільярда гривень. А це, за його словами, дає змогу з оптимізмом дивитися у майбутнє. Наступний рік у цьому сенсі не стане винятком. На урочистостях йшлося і про те, що з розвитком нових технологій робота будівельників стає все більш ефективнішою. Проте все одно залишається однією з найбільш трудомістких. Тому професіоналізм будівельників завжди цінувався і був у повазі. Я хочу вас поздравити з профессиональным праздником Днем строителя и поблагодарить вас за вашу верность избранной профессии. Вы ни на йоту не отступаете ни в качестве, ни в производительности. Вы создаете замечательные предприятия, строите, значит, рабочие места. Вы строите объекты соцкультназначения, значит, вы украшаете наш город, вы улучшаете наш город еще больше, а мы его с вами очень любим. Кращі представники будівельної галузі були відзначені нагородами. Так, іменний годинник міського голови отримав Павло Гивель. Почесні відзнаки за заслуги перед містом 3-го ступеня отримали Микола Мельник, Ірина Довгаль, Валентина Лагутіна та Галина Богинська. Багато хто з присутніх були відзначені грамотами Дніпропетровської облради, виконкому Криворізької міськради та обласного об'єднання профспілок. Профессия строитель очень сложная в физическом плане, очень важная и очень нужная для страны. Поэтому в наше тяжелое время хочется, чтобы строители процветали, чтобы строительная отрасль развивалась и крепла день ото дня. На завершення урочистого прийому – концерт на честь винуватців свята.